Андрій Ісаков заново вчиться ходити. Реабілітацію проходить у Заліщицькому госпіталі. Сьогодні займається в лікарняному тренажерному залі. Велосипед там на шведській стінці працюємо. Для того, щоб відновилась нога. Завжди ходжу в спортзалі босим, щоб краще розроблялася ступня. Так, здвиги є вже, звісно. Я взагалі не ходив, у мене дві ноги були паралізовані одразу. Я в комі, у мене була кома. Вийшов, взагалі не рухався, тільки руки. Ну, а потім все по чуть-чуть. Зразу одна нога включилася, потім інша. Ну, інша ще не до кінця. Реабілітації, каже Андрій, приділяє 3 години в день. Зараз трохи набрав вагу, там кілограм на 15. А взагалі-то підтримував. Спортзал ходив, бігав, там річка біля нас, Дніпро, в Херсоні. Так що, і, до речі, в армії це також пригодилось мені. Бо я вже дядько якоби не дуже молодий, 44 роки. За молодими не дуже побігаєш, ну, получалось. До травми Андрій Ісаков був командиром штурмового взводу в батальйоні оперативного командування «Схід». Разом із побратимами звільняли від російських військ Київщину та Харківщину. Останній напрямок, на якому воював – Бахмутський. Я поїхав на похорон мого побратима Халка, Кривий Ріг, 17 числа, і 22-го я повертався. Отримав від начальника штабу завдання, забрав 2 хлопців в Дніпрі, загрузилися БК і поїхали. І вже через 3 часи ми на машині перевернулися. З військовими та ветеранами в Заліщицькому госпіталі працює команда медиків, розповідає лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Володимира Скальчук. За її словами, для кожного з них вони підбирають індивідуальну програму реабілітації. Є лікар фізичної реабілітаційної медицини, де є фізіотерапевт, де є психотерапевт, де є невролог, де є травматолог. Підбираємо комплексні вправи на відновлення функції організму. Є і фізичні процедури, є і медикаментозне лікування. Підтримує Андрія Ісакова дружина Ганна. Жінка розповідає, познайомилися в соцмережах у 2016 році. Чоловік мій, до речі, з Сумської області, я з Херсона, з 2 різних сторін. Ну, він до мене переїхав, так і зійшлись, потім одружились у 18-му році, у нас народилась Марійка. Так, жили, поки нас не застала війна. Андрій був добровольцем і в 2014-15 роках. Тоді воював у 92-й окремій механізованій бригаді, брав участь у боях на Луганщині, зокрема за місто Щастя. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Андрій був за кордоном. Мене війна застала в Польщі 24 лютого. Утром проснувся, почув, що побачив в інтернеті, що все бомбить, Україну прильоти і все. Я поїхав зразу додому і, можна сказати, 27 числа я в Києві був. Я вже поїхав. Перше моє завдання – захист аерополя Бориспіль. 27 лютого, то вже в Херсоні були російські війська, да. І він не зміг доїхати до нас додому, щоб нас забрати. Зараз, розповідає Андрій, госпіталь став другим домом для подружжя. Тут у червні вирішили повінчатися. Шлюб взяли в лікарняній капличці. Це взагалі, скажімо так, проєкт дружини. Тобто, ми ж і так вже жонаті. Я кажу, що тобі ще? Каже, давай повінчаємося. Це ж вже ж ця тема спочатку війни ходила, бо вона ж постійно на голках вдома сидить, там, не дай Бог. Вечором не відзвонюсь. Андрій каже, вірить у перемогу і має мету – повністю відновитися. Раніше по сходам не міг ходити, тільки піднімав здорову ногу. Зараз, бачите, вже вольною ногою піднімаюся, вже краще. Може, скоро буду ходити через 2 сходинки. Заліщицький госпіталь почав працювати з військовими після повномасштабного вторгнення російських військ, каже виконувач обов'язків генерального директора медзакладу Анатолій Кноль. Ми підписали контракти з Національною службою здоров'я України, що можемо надавати комплексну допомогу військовим. Це входить і фізична, і соціальна реабілітація. Того, хто прийшов
до нас в заклад з передової, повернути в соціум в звичайний для нас звичайний ритм життя, щоб в нього не було ніяких фобій, що він чув, що він свій серед своїх. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.